24 серпня о 6 годині вечора, верніше, за півгодини, запрошуємо прийти за півгодини до дійства, тобто 17:30, до Катедрального собору, щоб разом зі всім світом виконати духовний гімн України, твір Миколи Лисенка «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Зараз, на сьогоднішній день, у нас є інтерактивна мапа, на якій вже є близько 50 позначок, фактично по всьому світу. Приймають участь такі країни, як, звичайно, Італія, Іспанія, Австралія, Канада, Сполучені Штати Америки, в Сполучених Штатах, якщо я не помиляюсь, 4 чи 5 локацій. І всіх буде в той день різна, в ту хвилину буде різна година, але ми звіримо годинники, щоб ніхто не спізнився на хвилинку пізніше, на хвилинку раніше. І відповідним чином виконаємо молитву за Україну, яка прогримить, огорне всю землю кулю.